Так, от е, я от, е, е, с турком, с, е, с одним турком і он він говорит, слушай, ну ви ж напали на Україну. І от я у нього спрашиваю, слушай, скажи мені, ви на Сирию напали? А а какая цель була? Освободити тих самих туркаманів, які живуть напали? Щойно на ваших очах у прямому ефірі російського телебачення розпочався великий скандал. Депутат так званої Госдуми Леонід Калашников. Публічно визнав, що Росія напала на Україну. Він одразу ж за це поплатився. Соловйов, почувши таку правду, закотив істерику. А ви на кого напали? На... Ну послушай, подослушай. Нет, мене. он когда говорит, ви напали на кого? Слушай, вот ви напали на Україну. Мы ещё говорили о том, что ты освобождаешь русских. Не надо не, не, говорить нет. на своём изъении. Нет, они должны. Нет, здесь надо быть да юридически. Нет, нет, нет Подожди, я говорю свою идею. Я же не Приголомшлива картина. Пропагандист ставить на місце і відчитує, як хлопчика цілого депутата Госдуми і члена президії ЦК КПРФ. Ні, десь надо бути да юридически, не, юридически не... безупречним. Ми вообще ні на кого не на кого нападали. Не... я говорю. Мы, о, вы... не меня Поправлять в этом смислі ми всі просто ну, ну законодавчіта за да, юридич... в цій ситуації. Найголовніше це не той конфлікт, який виник між пропагандистом та так званим депутатом. Найцікавіше це те, що депутат почав говорити правду в прямому ефірі російського телебачення. Чому це важливо? Та тому, що останнім часом у Росії такі випадки перестають бути поодинокими. Це вже ніяке не совпадіння. Допускаю, що це совпадіння. Останнім часом така правда на російських телеекранах стала тенденцією. Ніхто більше не соромиться слова війна. Ми знаходимося в стані війни. Дедалі частіше в Росії говорять про необхідність не просто досягти якихось заявлених раніше, нібито цілей, а повністю і назавжди знищити Україну. Мене тошніть, коли я слышу причитання: Ні, ви не понимаєте, ви што, надо сохранить государственську країну. Це буде У нас ошибка велика велика. такої задачі. Дедалі частіше ми чуємо відкриті заклики до геноциду, причому найбільше ненависті старих російських пропагандистів викликають молоді українці, які ніколи не жили за совдепівських реалій. Тому що чим більше ляжить тих, хто виспитаний в цих умовах, тим, якби. Как бы... комфортнее будет потом. Больше того, у российских телеэфирах теперь майже прямым текстом закликают вбивать украинских детей. В Мариуполе ходили дети, реально прям 10-11-летние дети. И они знали, куда нашему бойцу нужно под бронежилет воткнуть ножи. Эти дети ходили по Мариуполе уже готовыми встречать наших. И втыкали ножи прям ровно в печень под бронежилеты. И что вот делать? Типа, ой, нет ребеночек, я не буду с ним. Чому вони почали скидати маски? Чому російська пропаганда, яка завжди намагалася створювати ілюзію того, що Росія це нібито мирна цивілізована страна, яка ніколи ні на кого не нападає, нікого просто так не убиває? А якщо й воює, то тільки проти бойовиків і терористів. тепер їхня пропаганда почала називати речі своїми іменами. Ми, росіяни, окупанти, ми унічтажаємо другі народи і убиваємо чужих дітей. Чому все це відбувається, розберемося просто зараз. Привіт, я Арсен Симбалюк, ведучий 24 го каналу та авторського блогу під назвою Розбір помьота». І сьогодні ми говоримо про те, навіщо російська пропаганда скидає маски і що це означає для України. Світу, та, звісно, для самих росіян. Ставте лайк цьому відео та пишіть коментарі, аби правду про плани Кремля дізналося як найбільше людей по всьому світі. Саме так працюють алгоритми ютубу. Я дякую вам за розуміння. Ну і звісно, підписуйтесь на нас, якщо поки не встигли цього зробити. Поїхали! Здравствуйте! Я русский окупант. Це моя професія. Так сложилось історично. Когда я оккупировал Сибір, тепер там добывают нефть, газ, алюминий і ще багато полезного. Інтересно, дівки пляшуть. Чи не так? Окупація замечательно, стверджують автори цього ролика. Давайте його подивимося уважно. Теперь там добывают нефть, газ, алюминий і що много полезного. Теперь там города з детскими садами і больницами. Теперь там нельзя продавати за зав'язанку соболиных шкурок, как это было до русских. Зато женщин стало легко купить за рублики. і не лише а й детей, мужчин, та и взагалі, цілі села. Я нагадаю, кріпацтво в Росії скасували тільки в 1861 році, тобто через майже 300 років. Після початку тимчасової окупації Сибіру, ну це якщо формально, де факто кріпацтво у Росії і насамперед у Сибіру існувало і далі, аж до середини двадцятого століття, коли Москва розбудовувала економіку СРСР за рахунок рабської праці ув'язнених, більшість із яких посадили по безпреділу, тобто по політичних статтях. З часом правда, таку рабську працю Москві замінила нафта і газ. Але як з'ясовується останнім часом, це було ненадовго. надовго. Вперва з начала века. Газпром показав многомільярдні убытки на фоні падіння продаж в Європі. Готовься, Росія к настоящому підйому з колен. Дивимося пропагандистський матеріал далі. Я оккупировал Прибалтику. Ее хутора я застроил заводами и электростанциями. Прибалтика делала высококлассную радиотехнику и автомобили. Славилась духами и бальзамами. Меня попросили оттуда уйти. Теперь там добывают шпроты, а часть населения чистит унитазы в Европе. Стесняюсь спросить, а где же еще европейцам чистить унитазы, как не в Европе? Невже вони пропонують европейцам чистить их в Азии? Як ви розумієте, це було риторичне запитання. Звісно, автори цієї шизи мріють, аби жителі країн Балтії та й взагалі всіх держав світу чистили унітази десь в Росії. Але є одна проблемка: неможливо почистити те, чого в принципі не існує. Унітаз. Тобто, зачем, для чого. продолжу ему я оккупировал среднюю азию в голос степях я построил каналы заводы космодромы больницы и стадионы там строили космические ракеты и самолеты развивали промышленность выращивали пшеницу и хлопок для всей страны меня попросили оттуда уйти теперь там развивают американские кредиты и выращивают коноплю Просто для довідки коноплю в Центральній Азії почали вирощувати дві з половиною тисячі років тому, коли ані Росії, ані так званих росіян не існувало в природі. Більше того, протягом цих двох з половиною тисяч років увесь світ благополучно ткав з центральноазійської коноплі вітрила мотузки одяг. А от якщо звертати увагу на вживання її як наркотику, то це саме Російська Федерація є одним із найбільших ринків збуту та споживання центральноазійської коноплі. Совпадіння? не думаю. Угу. Я окупірував Україну в місті з українцями. Я строїла відвігателі, кораблі, танки і автомобілі. Меня попросили туда уті. Ті там розрушають все, що осталося та купанта. Словом, ідею ролика ви зрозуміли, і тепер я відкрию страшну таємницю. Це відео, що було професійно і дуже задорого створене російською пропагандою. Опублікували не сьогодні і не цьогоріч, як могло б здатися з його якості та рівня відвертості. Цьому відео вже цілих 9 років. У вже далекому 2015-му його опублікували в мережі від імені нібито незалежного дизайнера фрілансера Євгенія Журова, який тоді усіх переконував, що він в жодному разі ні на кого не працює, а просто так сам по собі на досугі вирішив написати сценарій псевдоісторичного пропагандистського ролика, створити для нього динамічну графіку, теж власноруч. Ну і звісно, своїми руками змонтувати відео та озвучити ролик професійним дикторським голосом. Також самотужки ясна річ, щоб ви там нічого собі не подумали. Ну чим же ж іще зайнятися фрілансеру у вільний час, тим паче, що для створення такого відео потрібно витратити всього лише 700-800 людиногодин годин і мати кваліфікацію всього, як мінімум в п'яти професіях. Для мене очевидно, що це був експеримент російської пропаганди з метою з одного боку виправдати вторгнення в Україну, а з іншого зрозуміти, які настрої на той момент були у росіян насамперед в інтернеті, адже в мережі проводити заміри суспільної думки найпростіше. Хоча не будемо забувати, що тоді, у 2015-му, в інтернеті сиділа ще переважно молодь, і ось тоді. Це відео інтернет-користувачами з Росії не зайшло. Так воно набрало кілька мільйонів переглядів, але це за 9 років, тобто це крапля в морі. І тому, що відео не сподобалося росіянам, є цілком логічне і раціональне пояснення. По перше, як я й сказав. Його тоді дивилась передусім молодь, не дуже промита телевізійною пропагандою. А по-друге, у 2015-му, за великим рахунком, усе по суті тільки починалося, і росіяни, тим паче молоді, виявилися не готові до такого рівня нацизму. На той момент у них із черепних коробок усе ще не вивітрився. образ правителя их страны, который бегает за Обамой с айпадом и умоляет американцев о перезагрузке отношений с их прекрасной страной, этой самой Россией, как они тогда вважали. Молодые россияне в основном не допоняли, почему оккупация – это хорошо. Тогда, в 2015 году, Хоча я не впевнений, що їм відгукнувся б такий ролик навіть сьогодні, адже у 2022-му чимало з них виходили на демонстрації проти повномасштабного вторгнення, а хтось продовжує активну боротьбу в різних формах і у 2024-му. але в Кремлі дуже хотіли б отримати і цей. Найбільш ласий шматочок пирога кремлівські діди мріють, щоби саме молодь стала розсадником російського нацизму, щоб вона йшла на війну з високим рівнем мотивації. Тож просто зараз режим разом зі своїми слугами, так званими кумірами малодіжі, робить для цього без перебільшення все і навіть більше. У тебе було нідавне день народження. Скільки тебе сповнились 33 Отмечала как-то, закатила вечеринку. Я была на Донбассе. В какие города посетила? Мариуполь. Чтобы ты понимал, я была на линии соприкосновения. Я нагадаю, це та сама Ивлеева. Ивлеева, яка 24 лютого виставляла в Ивлеева. Черный квадрат, який позначал протест против войны. А зараз... Как ты сейчас на данный момент относишься к президенту нашей страны? Симпатии. І уваженням. Оказавшись перед Путіним, що ти йому скажеш? Зараз, в нове Насті. Чим помочь? Як бачите, вона поки що не рве горлянку з криками Я окупантка, я этим горжусь», Не випускає відповідні ролики з голівудським сценарієм і графікою за свої кошти. але... Це тільки сьогодні, це точно не за горами. Завтра воно саме так і буде. І вона, і всі її подібні блогери ще покажуть себе саме з такого боку. І в мене немає жодних сумнівів, що за кілька років шаленої пропаганди кремлівські маніяки обработують по повній програмі всю російську молодь. Але про це ми поговоримо в наступних випусках. Зараз же я хочу приділити увагу російському телебаченню, яке є головним двигуном кремлівської пропаганди. Просто зараз тут усе змінюється буквально на очах і змінюється на набагато гірше. Згадайте, як розпочиналася повномасштабна інформаційна війна проти України та всього заходу у 2013-му. Під час Революції Гідності росіяни почали поливати брудом усіх, хто не хотів присягати і поклонятися їх кроваво вароватиму режиму. Смарадний прямому смислі слова табор на майдані словно символізує розруху в головах. Саме тоді вони вигадали шизу про нібито нацистів і радикалів. Але що дуже важливо, самих себе вони завжди намагалися виставити, нібито самий міролюбівий страною на планеті, якій нічого в цьому житті не потрібно, крім як допомож ближньому. Фактично, Москва спасла Україну від ізбіжного дефолту. А то было бы как у нас в 98-м. Для Украины разница в том, что у нас тогда не было таких мощных друзей. И кредит МВФ пришлось-таки брать. Так само они спевали после початку полномасштабного вторжения в 2022-му. Украина – это сборище сатанистов-наркоманов, которые нас, русских, ненавидят, но мы обязательно должны им помочь и их спасти. Ее цель – Защита людей, которые на протяжении восьми лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны київського режиму, і ось тепер, через понад два роки після початку повномасштабного вторгнення, на російських телеекранах починають відбуватися дивовижні речі: спасіння і освобождення раптово перетворюються на окупацію і зачистку. Победа это главное условие. Правильно. Не попытка договориться, вот не все эти причитания. Меня тошнит, когда я слышу причитание: нет, вы не понимаете, вы что, надо сохранить государственную жизнь. Да, у нас ошибка. нет такой задачи. Это будет большая ошибка. Если у мы нас сохраним. нет такой задачи. Меня дико удивляют, мне говорят, это надо пожалеть. Это. Надо, вы не понимаете, сколько ждет там нас. Серьезно? Оказывается, уже никто не ждет. Так может, пора валить домой? Не, Че, уст... прям сильно ждут? не устану повторять. В Российской империи никакой Украины не было. И была великая страна. Ні, Домой валить не пора, відповідають російські пропагандисты. Мы строим великую страну, которая наполовину должна состоять из руин украинских городов, а наполовину из руин российских городов и нефтеперерабатывающих заводов. Гениальный план. І, от у цей момент на третій рік повномасштабного вторгнення, коли здається, що до більшості росіян навіть починає доходити, що оті от заявлені цілі, темпи і масштаби спецоперації не мають нічого спільного з реальністю, з'ясовується, що взагалі то. Їхнє завдання полягає не у завоюванні земель і тим паче не в демілітаризації і денацифікації, а в тому, щоби просто вбити якнайбільше людей. Скоро і молодняк погодять на убой, що, конечно, радує. Як і парадоксально. Якщо не знайомі, знайомтеся ні алмаз російської пропаганди. Теоретик і практик російського нацизму Лєв Віршинін. Попри те, що ця істота відтоді, як з'явилася на білий світ, написала цілих сім пропагандистських книг, за цей час до неї так і не дійшло значення трьох головних букв у її житті: це літери С, Б і У. Це єдине. Про що тобі треба думати, якщо ти закликаєш до геноциду українців, а саме цим він і займається. Більше того, ця істота акцентує увагу саме на тому, що вбивати потрібно нібито саме молодь перед усім, тих, хто не застав радянський устрій. Чим більше ляже тих, хто безпітаний в цих умовах, тим би, комфортніше буде потом. Насправді це Хордове говорить не лише від свого імені, поза всіляких сумнівів. Він представляє реальну державну ідеологію так званої Російської Федерації, а це в тому числі і боротьба проти молодості. Це боротьба проти розвитку, проти всього нового, вільного, незалежного, кремлівські діди, Путін, Патрушев, Бортніков, Лавров. Не розуміють, бояться і тому ненавидять молодь як клас. І ясна річ, вони бояться зміни поколінь у владі, бо розуміють, що за їхні середньовічні злочини доведеться відповідати паповний. Саме тому вони придушують акції протесту у своїй та сусідніх державах, розв'язують війни, і як ми говорили трохи раніше, намагаються зомбувати молодих людей через їх так званих куміров. Але в усій цій історії є ще один жахливий факт: кремлівські діди воюють не лише з молоддю, але й з маленькими дітьми. З російських немовлят вони роблять зомбі ще з дідсадовського возраста. При цьому немовлят уже не просто ідеологічно готують до війни. Там дитяча праця офіційно і в промислових масштабах використовується в інтересах російського ВПК та безпосередньо. Армии Путина. В Госдуме предложили ввести в школах уроки по изготовлению окопных свечей. Министерство образования и науки Дагестана ввело в школьную программу плетение маскировочных сетей и создание окопных свечей. Мероприятие добровольное, но с нотками шантажа. Как школьники и студенты в России работают на войну в трудотрядах и ради поступления в ВУЗ. Причем чужих детей. Українських росіяни крадуть з метою перетворення їх на манкуртів, тобто людей, які не пам'ятають своїх батьків, свою країну та сліпо служать імперії. У зв'язку з цим Владимир Путін і так звана уповноважена справ дитини в Росії, Марія Львова Білова розшукуються міжнародним кримінальним судом. Злочини цих двох істот настільки угидні, що у голови МКС Томоко Акане впала планка. Їй у цьому питанні здається, не вдається стримувати своїх емоцій. Місцнібес медленне, ноувірене я. Не пригадую я, щоби люди такої професії і такого рівня виходили з подібними заявами, тим паче ще до початку власне суду. Що ж, мабуть, докази злочинів російських нацистів у справі про депортацію українських дітей. про Викрадення українських дітей. Ці докази, які є в розпорядженні суду, дійсно детальні і просто жахливі. Але окрім депортації та розлучення з батьками, росіяни ще й вбивають українських дітей тут, в Україні. І якщо раніше це всіляко заперечувалося, поранених і загиблих діток вони називали нібито іноземними найманцями, які засіли в пологових будинках і дитсадках. Ну а тепер російська пропаганда почала говорити про те, що взагалі то у вбивствах українських дітей нібито немає нічого такого, бо вони ж самі професійно вбивають російських військових, причому ножами. Когда наши заходили в Мариуполь и взяли Мариуполь, и вот я например, тоже сюда приезжала, и все наши бойцы говорят, что в Мариуполе ходили дети, реально прям 10-11-летние дети, и они знали, куда нашему бойцу нужно под бронежилет воткнуть ножи. Эти дети ходили по Мариуполю уже готовыми встречать наших и втыкали ножи прям ровно в печень под бронежилеты. И что вот делать? Типа, ой, нет ребеночек, я не буду с ним. Но, в а, не, в на войне. Алло. Amnesty International. Генсек ООН, Ілон Маск, ви ж там за мир, ви ж проти страданій молодеж, ви ж проти вбивства дітей, де ж ваша стурбованість із цього приводу? Де ваші слізні заяви? Чи не все так однозначно? Невже це вирвано з контексту, а ця жінка обмовилася і взагалі її давно звільнили і посадили до буцигарні за такі висловлювання? Ні. Вона не обмовилася, її ні звідки не звільнили і нікуди не посадили. Судячи з цих кадрів, які ми зараз побачили, це ведуча пропагандистської програми «Врімя покаже та Леся Лосєва на так званому Пірвом каналі. І вона продовжує виходити в ефір і закликати до геноциду проти українців. А що касається скутного Welcome, двора, да, тут говориш, только, то тільки, мабуть, в на убой барани починають догадуватися о коварстві своїх хазяїв. Я прошу міжнародний кримінальний суд, а також усю міжнародну спільноту звернути увагу на висловлювання на російському телебаченні як на прямий доказ того, що Росія проводить в Україні саме геноцид, а не просто здійснює окупацію та військові злочини. Чому це особливо важливо зараз? Поясню трохи згодом. А поки давайте проаналізуємо, чому в принципі так відбувається. Чому Росія перестала соромитися того, що робить? Чому навіть самий ніжний і делікатний російський пропагандіст Дмитрій Пісков уперше в історії дозволив собі назвати війну війною, і це, це абсолютно нормально з учом тієї ситуації, в якій ми знаходимося. Ми знаходимося в стані війни. Вот я, я настаиваю, да, это начиналось как специальная военная операция, но как только там компашка образовалась, вот коллективный Запад плюс Украина, когда коллективный Запад стал участником этого на стороне Украины, это для нас стало войной. Мы с вами розуміємо, что компашка образовалась не сегодня и не вчера. Західні партнери, у тому числі і гаранти безпеки України згідно з Будапештським меморандумом, розпочали повноцінне постачання зброї два роки тому, у перші місяці, після початку повномасштабного вторгнення. Відтоді ми навпаки бачили лише ослаблення міжнародної підтримки, принаймні тимчасове. А пісков тут розповідає, що раптом на третім году трьохдневна спецоперація перевратилась в війну. Это да, это растянулось по времени. Но, но Активність не збавляється. Наоборот, ви видите, вона достаточно така інтенсивна йде. І знаєте, що найцікавіше: Песков дає пояснення, чому спецоперація стала війною. І, на мою думку, у цьому місці він не бреше. Це для нас стало війною. Я в этом убежденний, поэтому кожен должен просто это понимать для внутрішньої мобілізації. Отож, уперше від початку повномасштабного вторгнення, Пісков видав правду, назвавши війну війною. Більше того, він ще й чесно зізнався, що це йому знадобилося, аби провести внутрішню мобілізацію серед росіян. Що це означає? Це означає те, що на російських телеекранах, згідно з правилами драматургії, Піднімають градус і починають відкрито закликати до масових розправ над українцями, включно з дітьми. Вторгнення називають уторгненням. А замість демілітаризації та денацифікації України метою війни називають повне знищення держави. Вони перестають соромитись того, що вони окупанти та вбивці. Вони починають цим пишатися і закликають до цього всіх росіян. Вони переходять до фази так званої священної війни, і ось тут у мене запитання: а що ще потрібно Заходу, щоб роздоплитися? Невже не зрозуміло, що саме зараз настав час запускати свої ракети по Кремлю чи принаймні зняти взагалі всі обмеження в цьому плані для України? Повірте, в рамках своєї нової пропагандистської концепції, зародок якої ми зараз бачимо. Початок якої, до речі, співпадає з тимчасовими успіхами на фронті, та нібито тріумфом Путіна на так званих виборах, вони тепер багато чого можуть там серед своїх мас. Ви чекаєте, що Путін рано чи пізно помре від старості і все само собою розсмокчиться? Зовсім навпаки, з їхньою новою пропагандою, через рік-два вже може бути зовсім неважливо, живий Путін чи ні. Біля керма Путін чи не Путін замість нього управління країною легко перехопить спеціально навчений Білаусов, Патрушев, Бортніков або той же Медведєв. кожен із яких, як показав час, нічим не відрізняється від Путіна. І російське населення, накачане повномасштабною цією священно воїнською пропагандою, в такому разі воно буде готове не просто присягнути новому царю. Вони ще й підуть під його керівництвом у цю власне священну татальну війну, в тому числі і в межах повномасштабного сухопутного вторгнення до країн НАТО. І тоді вони, росіяни, вбиватимуть усе живе на своєму шляху і гвалтуватимуть усе живе не лише жінок, дорогі європейці, але й чоловіків. Про що про що? А про духовні скрепи росіяни брешуть це діло. Вони дуже люблять, і це частина їхньої культури. Ну назвіть мені хоча б одну російську в'язницю чи бодай одне їхнє військове з'єднання, де не гвалтували б чоловіків. А саме там, у російських в'язницях та військових з'єднаннях, опинитись і ви, ті, хто потрапить в окупацію у разі наземного вторгнення з Росії до країн НАТО. Лафа, дорогі європейці, якщо не закінчилася, то принаймні тимчасово припиняється. Війна на носі у вас. Штампуйте снаряди десятками мільйонів на рік, формуйте тероборону, і тоді, можливо, вони побояться на вас напасти. Але поки ви спите, ви дуже ласий шматочок для російських маніяків. Особливо, коли ви розповідаєте про те, що ми не хочемо ставати стороною конфлікту. Якщо ви не хочете ставати стороною конфлікту, вони зроблять вас стороною конфлікту. Але водночас. Низький уклін усім тим, хто перебуває зараз у мирних країнах і не тягне Європу на дно, а навпаки, демонструє сміливість і відродження європейського континенту, наприклад, президенту Франції Макрону за те, що наполегливо погрожує Путіну введенням своїх військ в Україну, в разі якщо той Путін рипатиметься занадто сильно. Треба подякувати прем'єр-міністру Великої Британії за зняття заборони на удари британськими ракетами по території Росії. А також я думаю, можна авансом подякувати такій структурі, як Північно-Атлантичний альянс НАТО, який схоже уперше встановив червоні лінії не для себе, а для Путіна. Поки що відродження здорового глузду в Європі відбувається на рівні окремих політиків та організацій. Я ж. Закликаю прокинутися мешканців цих країн, у тому числі українців та українок, які там проживають над Європою. Нависає Дамоклів меч, і саме зараз найкращий час для того, щоб завдати удару по руці, яка його заносить. Стати справжнім надійним тилом України. Інакше вам усім доведеться стати фронтом. Я прошу всіх, хто бачить цей ролик, опублікувати його на своїх сторінках у соціальних мережах, а також поставити лайки, написати коментар, аби алгоритм Ютубу запропонував це відео якомога більшій кількості людей, в тому числі й на заході. Бо ж тут є і англійська аудіодоріжка, і субтитри також. Ну і звісно, буде чудово, якщо просто зараз ви скористаєтеся ось цим QR-кодом або посиланням на сайт fund 24 tvua в описі до відео, і задонатите будь-яку комфортну для вас суму. Задонатите для тих, хто бореться проти зла просто зараз, не шкодуючи ані сил, ані ресурсів, ані часу, ані на жаль навіть свого здоров'я та життя. Ось так буває на війні, і вони рятують нас усіх і вас, усіх. Кожна гривня, долар, євро і так далі дуже важливі саме зараз. До зустрічі в наступних випусках: бережіть себе, бережіть Україну, бережіть Європу. Слава Україні!